Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде світильник від виробника Новодворське. Це колекція, в якій пропонуються лише настінні бра. Всього це 4 моделі. Конструктивно вони всі абсолютно однакові, відрізняються лише кольорами. І конкретно в даній моделі ще є різниця в матеріалі плафону. Це тканина. Тканина оксамит. Колір його зелений. Розмір абажуру, діаметр 20 см, висота 16,5 см. Внутрішня його поверхня золотого кольору. І це інший матеріал. Такий він дуже схожий на шкіру, причому як за структурою, так і на дотик. Каркас світильника повністю з металу, чорний колір, матова поверхня, це пиріжкова фарба. Це додаткове джерело світла, такий гнучкий ліхтарик, можна потік світла спрямовувати в будь-якому напрямку. Плафон, розмір його 120 мм на 24, він також з металу, це матове золото, гладка поверхня. Тут патрон G9 з кераміки, максимально допустима потужність лампи 10 Вт. Тут патрон Е27, термостійкий пластмас, максимально допустима потужність лампи 40 Вт. Обидві лампи купуються окремо. Я встановив і там LED-лампи. Ну, зразу покажу і скажу, як замінити лампу ось цю. Тобто сам цей плафон треба буде так трохи посунути. Лампа звільняється. Дістали, нову встановили. І плафоном її так прикриваємо. Є на корпусі два вимикача, тобто окремий на кожне джерело світла. Ну, давайте спочатку включимо цей. Все ж таки це основне джерело освітлення. Ну, ось так виглядає. Звичайно, плафон світло не пропускає. По-перше, два матеріали, по-друге, кольори, і сам по собі матеріал, він світло, звичайно, що не пропускає. Основний потік, він буде направлений вниз і вверх, ну, вверх він трошки все ж таки потужніший. Ось так виглядає цей додатковий ліхтарик. Ну, його як можна використовувати? Перш за все, це для читання. Він не дуже потужний, не дуже яскравий. Це все по причині самої лампи. Тобто вона не дає такий спрямований промінь світла, і він виходить не дуже потужний. Тому, якщо це буде використовуватись як для читання, то ви сам предмет, який необхідно освітити, він не повинен знаходитись дуже далеко. Тобто це не більше 60 сантиметрів від джерела світла. Тобто не багато. А кріпиться він за допомогою ось такої монтажної частини. Ширина максимальна її 38 мм. Тут 25 мм і висотою 55 мм. А на цьому у мене все. Кому сподобалась дана модель, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.